Містичний сумний фінал на піку слави – доля, яка спіткала багатьох модельєрів. Олександр Макквін. Його називали нестерпним британцем і водночас 4 рази визнавали найкращим британським дизайнером. А 2003-го він навіть отримав орден Британської імперії. Сама герцогиня Кейт Міддлтон виходила заміж у його сукні. Водночас Макквін був одним із найбільш химерних авторів світу моди. Навіть його дипломною роботою була колекція під назвою «Джек Різник переслідує своїх жертв». Макквін – один з перших серед модельєрів, хто захопився окультизмом. Це була гра на межі життя та смерті. Макквін відмовлявся від стандартів і дуже захоплювався містикою. У своїх колекціях одягу він майстерно поєднував красу, витонченість, секс і смерть. Його моделі виходили на подіум у посмертних масках. Вигиналися у вогні і тягли за собою скелет. У кожному з нас живуть янголи та демони. Більшість людей відмовляється це визнавати. А я, навпаки, зіштовхую темні та світлі сили. Однією з найвідоміших містичних суконь в історії моди стало вбрання з качиного пір'я. Образ зловісної істоти, що символізує смерть. Блискуча поверхня контрастує з кігтями на руках та розмазаною червоною помадою. Стосовно Макквіна, у нього дуже багато в колекціях черепів, дуже багато таких страшних символів. Коли людина вона близько контактує з цією темою, вона захоплюється нею, ця енергія все більше і більше проходить через цю людину, і він стає залежною від цієї енергії. Усі ці покази та колекції були віддзеркаленням переживань майстра. Остання колекція, над якою він працював перед смертю, називалась «Янголи та демони». Вона стала найбільш ефектною за всю історію. Вбрання нагадувало боротьбу пітьми та світла. Одинадцятого лютого 2010 року Макквін скоїв самогубство у власній квартирі. Він залишив 26 мільйонів доларів спадку своїй родині і навіть собакам. Але за іронією, саме смерть принесла йому найбільші дивіденди. Після самогубства продажі марки зросли на 1500%. Найбільшою популярністю користувалися речі з черепами, які стали символом дизайнера. На піку слави пішли з життя і інші відомі кутюр'є. Вони вкоротили собі віку без жодних пояснень, не сказавши і слова навіть рідним. Ніби якась містична сила наказала їм це зробити. Бренд Kate Spade став синонімом яскравого та позитивного стилю. За два десятки років ця жінка створила цілу імперію аксесуарів. Ділова хватка допомогла вивести бренд у світові лідери. Але було, мабуть, ще дещо. Те, що змусило знамениту модельєрку, в якої були родина, гроші і визнання, затягнути на шиї зашморг із червоної хустини – і залишити цей світ у червні 2018-го.
Боляче думати, що за видатним брендом ховалися сум і морок. Як це відчувати себе настільки самотньо та бути зануреним в пітьмо, коли естетика твоєї марки така весела та життєрадісна? Лорен Скотт. У її розкішних сукнях виходили на червону доріжку Ніколь Кідман та Рене Зельвегер. У її вбранні Крістіна Гендрікс отримала Оскар. Дизайнеркою захоплювались відомі чоловіки, зокрема і Мік Джаггер. Але 2014-го вона скоїла самогубство, не залишивши навіть записки.